Давненько у нас вже не було відео про закупи. У нас закупи глобальні також вже давно не були. Щось немає для них часу, тому що Меркадона в неділю є вихідна, а в будні в нас нема часу. І тому ми розходимося з нашим графіком. Зараз я з дітками заїхала, у нас сьогодні, до речі, неділя, і ми вирішили поїхати просто купити такі деякі необхідні речі, які нам хотілося і які закінчились. Тому зараз вам трошки покажу і зразу скажу чек. Тому що ціни, чесно сказати, ростуть як на дріжджах. Чесне слово. До кожного разу та сама позиція у нас збільшується там 5-10 копійок і кожного разу так. І весь час, вроді купили все те саме, але вартість чеку значно збільшується. Тому поїхали. Кукурузка. Плануємо піти годувати качечок. Це для качечок. Яйця. 12 штук. Я купила 2 пачки. Kinder Bueno. Це до кави дітки, і я деколи люблю таке хрумнати. Сирочки такі, творог. Я вже їх показувала. 4 штуки. Так, ще одні яйця. Зараз моя мармиска. Морозиво. До речі, це з Aldi. Тут карамелька і чорна вафелька. Наразі воно мені дуже подобається. Правда, воно таке трохи засолодке, але підходить мені. Купила отаке втушкувате м'яско, це є свинка. Не знаю, попробую. Для різноманіття. Що, моя кохана? Це чоловікові. Купила по 2 штуки. Шоколадне і з фруктами. Це він таке їсть. І, до речі, не знаю, це я вперше взяла. Хто купував, кажіть, будь ласка, це в Aldi. Я прочитала, що це є камінь, який чистить. І намальовано, що тут можна почистити дно сковорідок, кастрюлі і тому подібне. Тому ось така є губка, яку треба мочити, намазувати в ту штуку. До речі, запах має такий більш-менш. Я щось думала, що запах буде більш такий ядрюніший. Але ні, нормально. Попробую, як він чистить, а тоді вже вам залишу свій відгук. До речі, дуже бюджетно. Я купила це за 2 євро. Євро 90 з копійками. Попробую, тому що мої пательні і банячки вже хочуть митися. І я ніяк цього не зроблю. І ще одна сумка. Кажу, багато не купляла, бо сама ледве донесла то. Машину мусила залишати на аварійці, щоб швиденько занести сумку в хату. І потім їхала паркуватись. Так, сьогодні нам на вечерю купили ось такі сосиски курячі. Такі є ще свинячі, вони мені не подобаються, вони мені мають якийсь душок. Ми купуємо тільки курячі, вони найбільш смачніші. Сезамчик, до речі, забрала останній, були 3 штучки. Їх люди розкуповують на ура. Хто вже такий купує, хто їсть, а ну кажіть, чи вам подобається. Тому що я від нього балдію. Ось, купила 3 штуки. Його зазвичай не маю, там є з горішками, ще з якимись іншими снеками. Ось, максимум. Так, це Серхіо собі купив булочки. Пропарений рис у нас закінчився, і, до речі, може я його сьогодні приготую на вечерю. Купила 2 кабачки. Хочу або стушкувати, або натерти і зробити такі блінчики. Я їх, до речі, недавно робила. Дуже класні. Я забула про такий рецепт і вже 100 років такого не робила. Так, це те, що я казала чоловіка. Редиску купила на салат. Хочеться такого весняного салату, такого смачного. Моє. Гель для душу. Взяли такий бюджетний від Aldi. Приємно пахне. Не знаю, мені підходить. Далі також моє. Діткам молочко. Це я їм даю до школи на перекус. Наприклад, молочко, якась булочка або печенько. І вони таке люблять. Печиво. Це типу нашого крекеру. Воно є солене. Теж на перекус досить непоганий варіант. Ще одна чоловіка. Нівея дезодорант. Це я собі купила. Ось Еліна купила собі такі цукерки. Беруть самі, без дозволу. Навіть мами не питають. Ніхто все зламала. І сир. І на десерт
Ось що я купила. Зараз будемо пробувати. Не знаю, надіюсь, він солодкий. Стукали по кавунах. Перебирали, вибирали. Елена сказала ось цей, так що взяли ось цей. Зараз будемо їсти. Так, одразу показую чек. Наскільки нам обійшлася ця компра? 86 євро 40 центів. Ось така вартість на все. Що ж, кавун досить смачненький, нам сподобався, але міг бути б і краще. Ось так кавун любить їсти моя донечка. Угу, от надзьобала. Смачно, донь. Ну що ж, ми вже прийшли нарешті качечки годувати. Десь там діти побігли. Взяли кукурузку, будуть годувати. А вот пливе, доця, а вот пливе черепашка. А вот черепашка, черепашка. Черепашка, яка велика. То я перша побачила. Так, мої діти вирішили дитинство згадати. Давненько на качелях не катались. І ось тут застрягли. Давай, з'їжджай. Мам, і потім покажу Серікові. Молодець, Лена. Раз. Молодець. От і дитська акробатка. Все, донь? От мамин акробат. Донечка, скажи, будь ласка, що ти готуєш? Мам, забагато того. А, забагато? Так, бо тут вже не ліжеш, бо тут мало. Доця, скажи мамі, що ти готуєш, будь ласка? Емпанади. Емпанади. Ось такі у нас виходять емпанади. Дивіться, як Лена ліпить сама. Така молодець, мамі вже всі наліпила. От хлопці наші будуть зараз задоволені, правда, оця? Серійко ні. Серійко ні? А що, Серійко не любить емпанади? А тато? Тато любить? А Єлена? Любить, молодець, Єленочка. Так, перша партія готова, йде в духовку. Так, прийшла мені посилочка, яку я собі замовила з Аліекспрес. Зараз покажу, що саме. Отже, що замовила. Ось така штучка для олії. Це є дуже зручно, принаймні я собі так уявляю. Одним словом, наливаєте сюди олію, ось шикаєте. І, наприклад, вам зовсім трошки треба олії там, на салат або на пательню. І все, і не треба ні переливати. І класно. Я вже давно хотіла таку баночку, до речі, вона на Аліекспрес була по знижці, я її купила за копійки, щось 2 євро. Шкарпетки, багато шкарпеток. Подивлюсь, яка там якість, потім скажу. І ось така красота. Нарешті Надя собі замовила ось це. Відгуки читала дуже гарні. Подивлюсь, яка буде в них якість. Їх дофіга тут є. Навіть не знаю, для чого який. Буду вчитися. Оля. Кінець я не вмучав ріяс.
Rio amarillo. Rio amor. Rio perla. Ríos de China, muy largas, muy profundas. Los ríos de China son de los más importantes del mundo. Y gran parte del territorio de China es montañoso. Hay muchas montañas. Montaña Gran Buda. Al regreso de esta montaña están muchas plantas. Montaña Wangfu. De esta montaña, maravillosas vistas. Montaña Hermei. Una de las cuatro famosas montañas del budismo. También famosa montaña, la montaña amarilla. Hay tres teleféricos que llevando los turistas a la mitad de la montaña. Muy precioso país. Ну що ж, як вам наше домашнє завдання? Ми старались. В Ельяни, до речі, було схоже домашнє завдання. Це, якщо ви зрозуміли, ми зараз вивчаємо Китай. Культуру, природу, населення і тому подібне. Кожна дитина мала певну тему. Отже, Елена розказувала про, як це буде по-українськи, фароліюс, їхні оці паперові лампи. Лампи, як їх назвати? Підказуйте, пишіть в коментарях, як то по-українськи можна назвати. Ці, що світяться вночі. Отже, Елена розказувала то сама в школі. З Серхієм ми вирішили записати відео, щоб не було не спонтанних таких непередбачуваних ситуацій. Там забув, не схотів відповісти, або, наприклад, як буває інколи, виходить, потім каже, я забув, я не хочу і тому подібне. Тому ми вирішили записати відео. Так, я там трошки робила нарізку, але Серхіо старався, він то вчив, що тут... Тема, як на мене, досить складна. Тим більше, назви ми повторювали гір і річок, лише ті, які найлегше нам запам'ятовувались. Тому що ви самі розумієте Китай і китайські назви. Я сама навіть деколи то прочитати не могла не то, що там повторити. І тому якось так. Надіюся, вчитель це підійде, те, що ми підготували. Тим більше, вже кінець року. І, в принципі, мені сподобалось, що в нас вийшло. Так, моя дитина друга плаче. Моя дитина чорна, сама менша, вона не хоче їсти сухий корм. Я її насипала в переміжку з таким м'яким кормом. Вона ходить і свариться, що вона не наїлась. І все. День у нас сьогодні пройшов дуже насичено. От наша неділя – це єдиний день, коли я вихідна і коли можу більше всього встигнути. От встигли ми досить багато, як на мене. Сьогодні ми ще допомагали моїй племіннице здавати онлайн-екзамени в українській школі. Це ми все робили разом через наш комп'ютер. 4 екзамени дитина здала, це і 2 клас. У мене це з моїми дітками чекає попереду. Так, ми плануємо записуватись також в українську школу суботню. Обов'язково будемо ходити, тому що я хочу все ж таки, щоб їх навчили читати, писати. І закупи ми зробили, погуляли. До речі, ми ходили годувати качечок, замучились. Прийшли втомлені, от зараз в мене вже тут пихтить, кипить вечеря. Швиденько вечеряємо і збираємося до школи. Ну що ж, надіюсь, наш день вам сподобався. Дякую, хто провів час з нами і до скорої зустрічі. Всіх цілую, люблю, па-па!